У Києві прощалися з Олесем Бузиною. Напередодні у дворі власного будинку його застрелили двоє невідомих. На місці вбивства і розпочалися поминальні заходи. Тут зібралося близько 200 людей. Деякі з них тримали в руках плакати. Это мы выразили то, что мы думаем о нем. Ну, так сдержанно. Но я хочу добавить, что наше, ну, мир опустел без него. Знайомі письменника та прихильники, сусіди та звичайні кияни несли квіти та свічки. Біля дому, а відповідно біля місця вбивства, поминальна церемонія тривала близько 30 хвилин. Труну з тілом письменника, котру везли до лаври, люди проводжали тривалими оплесками. Гибель даже одного человека, даже если он не писатель, не журналист, это минус в карме стране. Когда человека убивают, это убивает отдельный смысл, да, который мог бы принести пользу стране, который бы мог создать нечто новое. А когда убивают писателя, это убивается сразу тысячу смыслов, которые этот писатель в себе нес и еще мог принести государству. Відспівали загиблого у Києво-Печерській лаврі. Опісля похоронна церемонія перемістилася на міське кладовище у Берківцях. Задовго до її приїзду на цвинтарі почали збиратися люди – прихильники таланту Бузини. Чистий, порядочний був чоловік. Знаменитий. Колишні співробітники журналіста прийшли на прощання з пам'ятним вінком. Кажуть, для них вбивство колеги – велика втрата. Для нас це біль в серці, для нас це потеря не тільки колеги, але й чека. На мой взгляд, на котором могут и могли бы лежать очень большие ценности этого мира. Щойно труну з тілом Бузини встановили під спеціальним шатром, до гробу наблизилися всі присутні. Це близько пів тисячі людей. Хтось з них читав вірші, інші скандували вигуки. Прощання тривало більше години. Ми не забудемо і відомстимо. Спасибі, Господи. Ми не забудемо, не забудемо. Навіть на цвинтарі вона у повній безпеці. У супроводі охорони в останній путь Олеся Бузину проводжала Олена Бондаренко. Дуже печально, що ми всі, мабуть, потеряли людину, який мав абсолютно необычний взгляд на речі, відбуваючі в нашій країні і з нашої країни. Олесь Бузина похований на міському кладовищі у Берківцях на Алеї Слави. У кількох метрах від нього спочивають хлопці, котрі віддали своє життя в АТО.